Доброго дня, шановні глядачі, радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. І сьогодні буде не просто така, а дуже така, тому що сьогодні у нас дуже поважний і цікавий гість. Це от, власне, знаєте, коли говорять про слово «спротив» на окупованих територіях, то найчастіше мало хто розуміє, от хто це, от, власне кажучи, хто це. От сьогодні ви побачите, хто це, тому що сьогодні нашим гостем стане людина, яка була, власне, от якраз таки членом цього херсонського опору, руху опору, який ми там всі так захоплювалися минулого року. Людина, яка від дзвінка до дзвінка пробула в окупованому тоді в Херсоні, продовжувала свою діяльність, там допомагала нашим силам оборони в результаті викинути цих уродів звідти. Ну і ще, мало того, ця людина ще встигла в перший же день піти в херсонське ТРО, тому з ним можна і про це поговорити. І все це пан Владислав Недоступ. Добрий день, пане Владиславе. Вітаю. Дякую, дуже велика честь, що ти прийшов до цієї студії. Дуже приємно тебе тут бачити. Головне, що ти живий, здоровий. Це взагалі найголовніший момент, звичайно. До речі, найперше питання, скажи, будь ласка, невеселе. От з тих людей, яких ти знав, які точно брали теж участь в русі опору. Якщо в відсотковому значенні, скільки людей, на жаль, не дожили до моменту? Я знаю особисто 4. Є випадки, звичайно, коли катували, але потім людей все ж таки відпускали. А чому? От саме відпускали чи вивозили кудись? Я не знаю. Росіяни – це максимально хаотична херня. Повністю. Ти не зрозумієш. Там, кого дійсно повинно було шукати, ловити, вони практично нічого не робили, а якогось цивільному або людини, яка не подобається, могла отримати повністю за все. Невідомо за що. Там повний хаос. Люди випускали, ТРОшників навіть випускали, бували. І це я знаю історії, да. Хаос. Не осягнути думку таку високу. Ладно, окей, давай тоді про все по черзі. Розпочнемо, чим ти займався до війни, що ти робив на початку війни, і, власне, як ти опинився в окупації? Так, загалом, я корінний мешканець Херсона, я там вже третє покоління живу. За освітою я магістр соціології, вчився в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили в Миколаєві. Потім повернувся додому в Херсоні, працював на різних роботах, там і грільщиком працював, і прикольно. Працював тальманом там в компанії швейцарській. І купа всяких таких підроботок, думав моряки піти, хоча ненавиджу, це все. І ніколи, слава Богу, в рейси не ходив, тому що у нас же ж Херсон південь, це ж моряки. І фермери, теж Богом пронесло. На різних роботах працював. І от останні 3 роки до початку повномасштабного вторгнення я працював головою інтернет-відділу в компанії, яка продавала автозапчастини. Тобто ти був абсолютно цивільною людиною, яка там до бойових дій не мала ніякого стосунку? Єдине, що іноді серед друзів там волонтерити намагав мене там, багато не сказати. Є декілька людей, які в АТО були, які були постійними кадровими військовими. Потім там з Крима, там, зрозуміло, Майдан, всі ці дії, там, мені на той момент 20 років, я студент 3-го курсу соціолог, тут в країні таке відбувається, я там більше самоідентифікувався, що я українець. Там на українську мову перейшов. Не одразу, звичайно, але от всі такі процеси вже починались. Там на 22-й рік це розформований, упоротий проукраїнський чоловік, мешканець Херсона, який просто... І от приходить 24 лютого. Що ти робиш, як далі розвивалися події? Зранку прокидаюся, починаються вибухи в районі Чорнобаївки, можливо, ще там в декількох місцях. Зрозуміло, новини, потік новин. Мені дзвонять мої знайомі, ті, які там в Каланчаку, в Армянськи. Кажу, у нас тут росіяни вже проїхали. А ти такий, думаєш, ж добре. Ми ж пам'ятаємо всі за декілька тижнів до війни. Там Росія нападе там 18-го, нападе такого числа. Більшість, звичайно, людей вже, я за Херсон кажу, вже ставилося, та господи, та або нападаєте, або не нападаєте. То всі більшість думали, що це буде схід виключно, або там якісь провокації. Тим паче, за тиждень до того, як почалася війна, у нас в Каланчаку там навчання проводили, там з поліцією, президент приїжджав. Якось, армійців різних, там артилеристів бачив, все теж запчастини купували. І ти так питаєш у людей. Що? Не буде. До чого готуватися? Стандартне було питання, що буде? І більшість якось, так більш-менш скептично, зброю труть, та нічого не буде, і бла-бла-бла. Як це було настрої серед місцевих, навіть військових, з якими я спілкувався. А 24-го, коли це все почало бахкати, то я не знаю, це якісь просто генетика якась працювала, все, ворог на твоїй землі, що робить? Ти в новину, до воєнкомату.
Так, і ви встигли прийти, він був відкритий. Я самого ранку прийшов, недалеко живу від нього, від центрального. І спочатку туди легко було попасти, по паспорту виключно. Дуже погано всіх перевіряли, купа провокаторів, реально хаос. Половина людей бачиш в очах, що це добровольці, люди, які вже з рюкзачками були підготовленими, які себе вже готували до цього. Я не дуже до себе до цього готував, скажімо так, все одно якось внутрішньо хотів перекласти відповідальність там на інших професійних військових. Я не військовий, в мене там зайва вага, в армії ніколи не служив. Ну, хто ж знав, що ж, ну, війна повномасштабна, тут уже, скажімо так, на це ніхто не дивиться. Тому що спочатку я підходив до столу, мені сказали, в армії служили? Кажу, ні. Все, ну тоді, поки вони нам потрібні. І там буквально 10 хвилин проходить якесь розпорядження, я разом з батьком стояв, з батьком разом пішов. Mm. Розпорядження, все, беремо всіх. Тому що я так розумію, що повинно було піднятися всіх резервістів, всіх команд. Більшість людей це було добровольці. Я так розумію, так навіть багато людей попали в окупацію аж до 1 березня. Багато хто просто не роздублився, що відбувається. Або сиділи вдома, або не рипалися, а потім вже було пізно. Так, ну і ви потрапили в тероборону Херсонську. Я взагалі не зрозумів, куди я попав. Я попав в воєнкомат. Там постійно такі хаос. Про територіальну оборону я чув, ну, давно. Я ж такий, що до того, як почалася війна, думаю, територіальна оборона. Так, ЗСУ, понятно, не візьмуть, тим паче в мене є постійна робота, але є, типу, територіальна оборона, можна там якось проходити навчання, декілька тижнів, бла-бла-бла. І такі, треба записатися. Що з другом ходили, такі, треба записатися. І все. По факту нас всіх, хто там був, ну, конкретно, я кажу то, що бачив я і куди мене відвезли в Надніпрянський населений пункт, це недалеко від Херсона. Там мені видали зброю, аж десь о 5-й годині вечора. Це теж все поступово, людей звозили, поки хаос. В цей момент вже йшли бої під Антонівським мостом. Антонівський міст – це взагалі сіра зона, доволі сильна була. Їх же ж десант зранку висадилися на гелікоптерах вже на правому березі. І їх то відтягували. Плюс там в районі Наїрі, це лівий берег, там недалеко від Антонівського моста заклад є. Там вже ДРГшники сиділи, там колони намагалися розстріляти. Я зрозумів не в перший день, що війна – це неймовірний хаос. Да, можна нарікати, там зрада, там злили, бла-бла-бла. Зараз про це поговоримо. Війна реальна, це, я зрозумів, що такий хаос. Я дивлюся на молодих хлопців, таких прям завзятих. Зрозуміло, що це і дурість, і грає те, що немає досвіду. А там, наприклад, ті, хто бачили війну, там навіть проходили АТО, да, в них є розуміння, холодний розум, все. Я, в принципі, теж намагався якось холодний розум тримати. Слава Богу, коли почалась війна, мені було 27, а не 18. 18 – це, я думаю, по-інакшому відчувається і грається в голові. І зараз перше закінчую. І перший день – це нас десь о 7 вечора на двох автобусах повезли під Антонівський міст. Ми допомагали, хоча по факту нічого такого і не зробили, допомога виходу 59-ї бригади з лівого берега. Там, яка відтягала через Антонівський міст, так? Вони намагались прориватися ще зранку, там, коли вони намагалися на БТРах, чи я не пам'ятаю, на чому пролітати, їх там декількох поранило, вони в нас лежали, ми їм надавали медичну допомогу, ну, медрота. І прорвались, не прорвались? Прорвались. Ага. І деякі з них, я знаю особисто одну людину, яка отримала поранення, і відвезли в Херсон в лікарню, вже коли місто окупували. Людину долікували, спалили форму, дали одяг, і вона жила в домі, де жила моя бабуся, в іншому під'їзді, видаває себе абсолютно за іншу персону. Людина сама з Вінниці, і так до окупації дочекались, потім, коли вже в Херсон заїхали там представники їх бригади, він вже тоді поїхав додому. Це дуже зараз, круто. До речі, відновився, вже далі служить. Це дуже круто. Тобто, грубо, значить, відповідно, я просто, друзі, ще раз, от розумієте, я... От зараз буду дуже сильно пробувати не впадати в емоції, ну просто на секундочку. От я просто на секундочку відійду від слів пана Владислава. Дивіться, ви просто зрозумієте. Взагалі так, якби про Херсонське ТРО, це була перша ТРО ще до всяких законів, яка мала з'явитися ще в 18-19 році. Взагалі, наступ з боку Криму, це, напевно, ну, найочікуваніша історія колись була, в усякому разі. І уявіть собі, друзі, в обід російські колони стояли вже біля Каховки. В обід, десь ближче до 2-3 години, вони вже були біля Антонівського мосту. Ще раз, уявіть собі, від Чонгару до Каховки і до Херсону. По прямій. Ну, фактично, перший спротив, я так розумію, у них був от на самому Чонгарі чуть-чуть буквально, і вже в районі Олешок. Я правильно розумію, ну, от, скажімо так, хід бойових дій приблизно, який там відбувався? Ну, логічно так, їм треба пройти Чонгар, їм треба пройти траси, Каланчак, їм треба пройти. Тим паче, у нас же ж Кримський канал, там же ж багато маленьких мосточків. І нічого не підірвано, все було? Ну, якщо б маленькі підірвати, я думаю, що, звичайно, це б їх стримало. Тому що там канали же широкі. І ці... Взагалі, в перший день, коли ми чули дуже великі вибухи, нам здавалося, що підірвали Антонівський міст. Я вам так скажу.
Ну, його так і не підірвало. Його так і не підірвало. Ну, з іншого боку, це дало можливість 59-й бригаді відступити з Глуша. Абсолютно точно. Так, окей. Війна – це хаос. Слухай, а тепер найцікавіше і найважливіше. Як так сталося, що після того, як бригада перейшла, міст не підірвали? Ну, якщо ти знаєш, звичайно. Я не знаю. Вас вже там не було, вас відвели, чи як це було? Що там, що з вами далі там, було? Ми там десь годину-півтори протримали, колона пройшла, і потім нас на двох автобусах назад повернули. Ну, типу, фізично наша там необхідність знаходження нульова. Але коли ми під'їжджали і вийшли з автобусів, я не пам'ятаю, скільки до Антонівського мосту, там 600 метрів, 800, це абсолютно неможливо. Поруч. Весь лівий берег палає, він весь червоний. Чуємо, як артилерія працює, і ми тільки вийшли з автобусів і почали рухатися в бік першої роти, бо я був перший рота, але я з другої їхав, тому що там мене пізніше посадили. І ми, коли підходили до першої роти, буквально там в 150-200 метрах від нас, а сушка авіабомбу скинула. Клас, огонь. А ми просто, от, як таракани такі, йдемо. Наша чи їхня? Їх. Їх. Ні, справа в тому, що просто у нас же теж підтверджені моменти 27-28 числа, коли ми вже намагались бомбити цей місць. Ні, це конкретно їх була, там були троє поранених. Там так вдало якось бетонне загородження було, що тільки троє, слава Богу, поранені були. Окей, добре, ну тепер розказуй далі, що з тобою було, бо там таке, яким чином далі розвивались події. Ну, коли повернули вже назад до Надніпрянського, у Корнівос, то нас там протримали до ранку. Трішки напрягав в той момент, що, ще раз кажу, я цивільний, я це дивлюся виключно зі своїм боком. Я разом з батьком, я, якщо в мене якусь там піхоту, тому що там отакий хаос по 20 списків за день було, тут і це твій ротний, це твій зводний, оце отакий хаос повний, то ви там ТРО, ні, ви батальйон Херсон-1, чи бригада, неважливо. Отакий хаос, то ми якось з батьком намагалися разом триматися, але так як він за освітою, він сапер, він в радянській армії служив і в Ашхабаді півтора роки, то я з ним не буду, в мене немає військового досвіду. І нас протримали до ранку, дуже сильно напрягало, ну мене от індивідуально, я от сижу, дивлюся, нас всі тримають в одному будинку. В чому проблема, що туди щось прилетіло? От мене дуже всі 6 днів перші напрямку нас намагались весь час в одному місці тримати. Ну так, от так і прилітало перші місяці війни постійно. На жаль, таких випадків було дуже багато. Подітись ти нікуди не можеш. Там перші дні, ну ти не кадровий, в тебе тобі дали АК-74, тобі дали 4 рожка, і туди яким навіть по 2 давали. І 120 патронів. Все. Ну і цей радянський, господи. Ну, для магазинів на бок. Ну, підсумок. Підсумок, так, старий, що давали. Це все. Ну, типу, йдеш, блін, кепка, худік, джинси, кеди, автомат, просто вбивця повний, блін, тотальний. Так, ну що далі? Так, ну швидко тоді перших днів. На другий день нас перевезли в молодіжне школу. Нас так само там трималися. Там відбулася дуже дивна ситуація, тому що виступав чи комбат, чи камбриг. Я не знаю. Говорили, все, чекаємо тут. Зараз тут російська колона їде, тому що село Молодіжне знаходиться... Ой, чим не Молодіжне? Молодіжне, так. Прямо на трасі, як якщо з Антонівського моста їхати в Миколаїв. По об'їзні з Херсону. Попрямій, да, оце. Да, що зараз буде колона, росіян їхати, всім виїхати, вимкнути телефони. Чи це була провокація, чи це якесь ІПСО, невідомо. Ну, я точно знав, що там є люди, які не дуже по-українськи, скажімо так. По-перше, було дуже легко попасти. Ти приходиш в воєнкоман з паспортом України, а вдруг я якийсь там ФСБшник, вдруг я якийсь там проросійський. Хто перевірить? Не? Хто перевірить? Хаос повний. Купа провокацій ще в воєнкоматі було перший день. Це я потім від знайомих дізнався, як там зброю другий день видавали, як там третій, як люди намагалися попасти їм. Ні, нема нічого. До побачення. А я якось так вийшло, що я прям всюди попав, прям у всі заміси. І проблема, як проблема, дуже цікава така ситуація. Там в цій школі так само всіх напрягає, що зараз тут кажуть, що колона буде їхати руснява. Якщо навіть нас не почують, не побачать, вони типу прилетять і гей. Я такий думаю, так а нафіга нас всіх, ну все одно тримати в одному місці. Зараз там 2-3 танки якихось чи там БТРа під'їдуть, нас же ж почнуть розстрілювати. Ну, звісно. І я не розумію, я дивлюся на командирів, підходжу до командира роти, кажу, командир роти, коли вже зі школи починають просто люди розбігатися, просто люди зі зброєю розбігаються, куди хто хоче. Я підходжу до командира роти, що робити? І чую найкращий наказ в своєму житті, перепрошую, зараз буде матюк, ну, каже, я... Це найкращий, в принципі, наказ в моєму житті, і після цього я зрозумів, що люди, які тікають зі школи, допускають не найгіршу помилку в своєму житті. Ми так само всі вибігли з цієї школи,
через полями в місто, такий думав, ні, в місто заходити не треба, тоді ми могли зайти росіянами, тоді точно в окупацію попадемо. Ми зі зброєю. І ми відтягнулися до півночі Зеленівки, там є кафе «Фаріс», і там 59-ка стояла, яка тут трішки відкотилася. І ми з ними вже провели наступну ніч, я вже познайомився з 59-кою, під'їхала 80-ка львівська, патронів трішки насипала. Я, скажімо так, я побачив військових нарешті. Якби нема, я, в мене немає проблем до територіальної оборони, але оцей хаос перших днів і проблеми в командуванні, ну, це дякую, що я вижив, дякую, що я можу про це говорити. Що ти в Бузковий парк не потрапив? Зрозумієте, якби це по-дебільному все не було і управлялося, я, по-перше, не контрактник, я не бачив, як це все всередині, як це все коригувалося, все, я бачу наслідки і що відбувалося. Але хочу я зауважити дуже велику, то ніхто не тікав. Розуміли, що ну, стан справ, ну ніхто не тікав. Всі залишилися на своєму, щоб захищати дім. Супер. Ну, а тепер я так... Але в результаті ти опинився саме в Херсоні. Так. Як? Ми провели всю ніч в кафе «Фаріс», він так називається, на півночі Зеленівки. 80-ка отримала наказ рухатися в бік Антонівського моста, це по обізні. Да-да. Ну, а нам кажуть, ну, ви, звісно, красиві ополченці на вигляд. Ну, треба щось робити. Ну, типу, до себе ми вас взяти не можемо. Ви або відкачуєтесь до Миколаєва, ми вас вивезем, з нами вийдете. Або що? Ну, і тут по телефонам давай вже три дзвоні, ТРОшники, з якими вже познайомився, все. Переорганізація ТРО Херсона в школі. Ой, в школі, господи, в частині біля Нацгвардії. Там із двох частин, там обласний воєнкомат і частина Нацгвардії. І з батьком вже ж так само говорю, типу, а він уже тоді в місті був. Я кажу, ну давай, ну будемо триматися разом херсонцям. Що мені з вінничанами, львів'янами разом триматися, в них там свої справи, я тільки заважати буду. Все, доїдемо туди, це вже третій день, нас там всіх пакують, ти вже бачиш купа людей, мені вже ТРО навіть синю таку пов'язку на руку видали. Росіяни ще не на правому березі, ще немає їх на правому березі, вже є? Ні, немає. Ну, може, десь частково якісь там ДРГ-групи, частково Антонівський міст ще не перейшли. Херсон контролювали ТРО, тому що, ну, теж вона ж окрема історія, як у нас поліція, СБУ і всі інші повиїжджали. Це я тебе окремо спитаю зараз. Почекай, про те, хто, як взагалі це могло відбутися все. А давай спочатку про тебе. Ну і все, нас цей самий день зібрали. Я бачив мера Херсона минулого, це Миколаєнка, який, до речі, досі в полоні. Колихаєва не бачив цього російського агента прямого? Колихаєва не бачив. Да, це його, він, там речі, бити, не... та його там і бити не могло. Ну, понятно, це один з найуспішніших російських агентів, які були впроваджені на території України. Найуспішніших, до речі. Ну-ну. Так. І от нас везуть в інтернат на Куліка, і найближчі три дні, до 1 березня нас тримають там. І ви нічого не робите, ви просто сидите? Ну, сидимо, конкретно моя рота, там хто, ну, коротше, як це взагалі виглядало? Це виглядало на три дні, конкретно кажу за себе, це пансіонат, ти спиш, ходиш в столовку, тобі видали купа цигарок, взяли копію твоїх документів, сказали, що в тебе тепер зарплата 1000 гривень в день. Угу. Що ділять, поки непонятно. Були там один чи два рази збори на самому верхній точці навчального закладу, де спортзал, де він роздовбаний. Потім, ну це вже наші накрили, потім росіяни використовували цю будівлю. І нерозуміння, де знаходяться всі інші збройні сили, і відчуття, що... Та наші та трішечки відходять. Наступне питання: а чому нас досі тримають тут? По-перше, нас можуть накрити. По-друге, чому нас тоді не відводять? Добре, якщо міста вже залишають, не мають втримати. Ми ж люди зі зброєю. Ну, ми ж самі перші, нас ж кончать почнуть. Питань було більше, ніж відповідей, от що я вам скажу. Плюс я ще трішки прихворів із-за того, що в полі, оце ж разом з 80-ка і 59-ка ночував, трішки температура піднялася. І конкретно моя рота, моїм батько, ну, його назначили командиром взводу, просто були патрулі по території інтернату. І все. І все. Інші там групи там виїжджали. Там група КДБ контрдиверсійної боротьби, вона наче по місту каталася, намагалась там периметр дивитися. Всі інші, не зрозуміло, хто, де, і ти сидиш, і такі, вас тримають разом, що робити? Там на другий день почали показувати, там, ой, пацани, там вмієте автомат чистити, давайте покажу, як автомат чистити, там хтось з військових. Так, ну і в результаті приходить 1 березня, росіяни захоплюють Херсон. Так, вони починають заходити, нас збирають всі разом, шикують. Я вже потім дізнався, що 193-й батальйон
це який був під Бузьковим парком частково, що там бої почалися зранку, що з міста починають вже під Камишани і Білозірку вже обійшли, росіяни починають заходити в місто. І все, нам сказали, все, розходимося до наступних наказів. І все? Все. І так ти опинився в окупації, по суті? Так. Ми вибігаємо, пробігаємо школу, інтернат обходимо. Слава Богу, моя там бабуся недалеко живе від того інтерната, ми з батьком біжимо туди. І теж така картина, ми там цивільні в різні райони розбігаємось. Якщо мені там з інтерната до бабусі, це менше кілометра. А інші люди живуть там 3 кілометри, 5-7, і ви їм за зброю, бо зрозуміло, нам же форму видали, але потім нам знову сказали одягнути цивільне, тому що склади в Чорнобаївці росіяни взламали, вони в піксель почали переодягатися, бо там в частині Чорнобаївці багато що було. Ну і все, почали розбігатися, і так красива картина, я біжу з батьком, отак сумку вдвох, тут автомат, в нього автомат, і люди на зупинці стоять, чекають свою маршрутку, щоб на роботу їхати. Офігеть, тобто навіть так. Ясно. Ну-ну, яка твоя була перша зустріч з росіянами? Перша зустріч, дивіться, прям зустріч з росіянами, зараз пізніше розкажу. Перший раз я прям побачив росіян прям в великій кількості, розуміючи, що ой-ой-ой, це 2 березня. Це коли я зранку вже прокинувся на квартирі бабусі, дивлюся штори і по вулиці Ілюши Куляка, повільно їде БТРчик, і по краям вулиці, там в 2-3 метрах від один одного, так повільно заходять росіяни. Вони так по всім вулицям, по всім районам заходили. Такі, як щупальця, отакі імперські, такі, які проникають в твоє місто, які зараз накривають, такі темне над Херсоном стається. Я би це якось так описав. Це я їх побачив. Зрозуміло, що вони всі трималися разом на початках. Спочатку вони. Багато хто не доплялися, що відбувається, вони й те й самі. Ну, зразу хочу зауважити, все, вони чудово розуміють, що відбувається, хай на дурачка не падають. Всі місяці, що я їх бачив і слухав їх розмови, всі вони чудово розуміють, жертвами обставин їх важко назвати, їм подобається, кому не подобається, все, що відбувається. Абсолютно. Вони абсолютно не дураки, це розумні, але дуже жорстокі люди, які дуже по-інакшому дивляться на життя і свободу, і все таке. Але не треба їх ототожнювати з якимось промитими людьми, все вони чудово розуміють. Ну, а тепер розкажи, будь ласка, як ти став членом цього, як би, опору, що відбувалося, ну, так, більш-менш... Перших тижнів я мав зв'язок зі своїми ТРОшниками, зразу сказав... Чисто мобільним телефоном? Так, через месенджери, по телефону, ну, що, вся мережа ще працювала, і там тільки через півтора місяця десь вимкнуть. Тримали зв'язок, намагалися спілкуватися, а потім, як ми думали, що зараз вони до Миколаєва дійдуть, на горіхи отримають, і наші Дніпроєкти точно витіснять. Ну що, в них тільки Каховка, Антонівський міст, ну скільки там тої логістики. Плюс це такий об'єм зайнята, а наше там концентроване ЗСУ пройдеться хоча б до Дніпра. То, що Херсон буде в окупації стільки місяців, ну, звичайно, ніхто не очікував. І так само дуже сильно впливала інформація. Дуже багато навіть військових на це велося. Я там говорив з командиром роти теж територіальної оборони з іншими. Тут каже, так, зараз там 2-3 тижні, зараз... Контратака, блас-бас-бас, буде готові бути на зв'язку, поки не рипаємося, бла-бла-бла, щось типу, все в такому стилі. А ти сидиш офігівши, тут у тебе ДНРовці катаються, зетки катаються, вешки, і ти такий, а що я зроблю? Ну, добре, в мене автомат, добре, в мене там набоїв більше, ніж там мені положено, скажімо так. Ну, що ти зробиш? Ну, нічого ти не зробиш. Що ти не зробиш? В тебе навіть прізвищ до кінця не знаєш, хто в своєму зводу, а взагалі взвод дуже веселий. Там один дід, інший молодняк, у іншого троє дітей, ну, просто команда А. І це тільки там один взвод, як я вам, грубо кажучи. Так, тобто, грубо кажучи, а вам не казали пробувати вийти з міста, там, не знаю? Зрозуміло, що бажано всім. З ким? У мене не було контактів напряму з командуванням, тому що по командир взвода, це мій батько, ми з ним разом, грубо кажучи. Командира роти взяли в перші тижні. Взяли, так? Да? Взяли. І взяли ще одного хлопця зі мого взводу, але він красавчик-умнічка. Його коли взяли і 5 днів він не ходив на зв'язок, він з лівого телефону за 10 секунд подзвонив, сказав, зі мною не зустрічатись, мене взяли, бла-бла, і кинув слухавку. Ну, він сказав. Ну, він вижив, не вижив? Він вижив. А комроти? Командир роти досі в полоні. Ну, живий? Поняття немає, якщо чесно. І у них, у ФСБшників, у всіх були списки контрачей. Ну, то, хто контрактний військовий, там, територіальна оборона, все, в них добровольців не було.
Це потім він цей список почав бути живими з тижнями, як почали ловити територіальні оборонців. Понятно, там взяли командира там кадрового, який там кадрами займався. Я не знаю, наскільки там списки нас передавали в Київ. Чи ну в командування, там, грубо, там, ОК Південь, грубо кажучи. Наскільки взагалі ці всі формальності були проведені, ну конкретно там паспорт брали, все це фоткали, записували, типу, кому видали зброю, копія зброї, номер зброї, все це бралося. І перші тижні ти такий, ні хрена не понятно, але дуже інтересно. І перша моя зустріч з ними, це десь перший тиждень, я заходжу, ми трималися бабусі, все, я по прописці де знаходжусь, максимально граєшся в цивільного. Спочатку ти, звичайно, не розумієш, як працює ФСБ. Зрозуміло, ти вже думаєш, у них вже є всі дані, зараз вже почнуть облави на квартири, зараз тебе почнуть шукати, там, і тебе спіймають. Ну хто ти такий? Тебе захистити ніхто не може. Твоя суб'єктність втрачена, ти просто об'єкт. Їх тут тисячі. Ти ж собі адвоката навіть не викличеш чи правозахисника. Ну все, ти собі не належиш. Ти бачиш, ти тільки за те, що ти зброю маєш і не йдеш до них здаватися і казати, братики, простіте, жартую, звичайно, то ти вже, скажімо так, шанси твої невеликі. Зустрів їх в супермаркеті, стояв в табакерці, люди активно почали скуповувати цигарки, а я там майка скорю, треба хітсов купити. Стою собі, купую хітсов, і тут в магазин, супермаркет, заходить ползвода таких кавказців, не кадирівці. Перше мене здивували, які вони всі худенькі і низькі, ну просто їх там можна руками рвати. Ну, блін, чи то я там дядька сильно великий. А по-друге, ну блін, вік там 20, 40, 50 років. І як з якогось фільму такого російського початку 2000-х заходять такі бійці Кавказу, от заходять, і що? А що робиш? Ти від страха посміхаєшся, дивишся на них, як на тих, хто тебе звільнив. Ти а шо? Вони що? А нічого, йдеш такий, посміхаєшся, типу, здрасті, і типу, і виходиш тихонечко. Ну, тобто це таке, так. Да. А ти, як видно, тобто, яка була легенда? Тобто, що типа ти хто, чим ти посвятив? В мене взагалі все з цим печально, тому що в компанії, де я працював, потім вони стали колаборантами. Вони почали обслуговувати техніку ворога. А в компанії, в якій я працюю, ну, типу, я, скажімо так, дуже відома особистість в тому плані, там 20 чи 30 працівників, в тому плані, що я проукраїнський, вони більшість говорять російською, там День Незалежності, там Конституцію, я в прапори вивішаю. Ну, типу, я максимально маркерую українець, українство, все. А вони, типу, ну. А втекли до більшості, тобто лишились на місці з тієї компанії, наприклад? З тієї компанії повтікали всі, всі повтікали. Тобто ніхто там вже не залишився в Херсоні? Ні, всі повтікали, а деякі вже під час уже закінчення окупації, там вже коли там 5-6 місяців, деякі на вільну Україну повиїжджали. От тут окрема тема, це ж про колаборантів, це ж взагалі. Ну, понятно, я просто маю на увазі, тобто, грубо кажучи, але зв'язав, що компанія почала обслуговувати. Ну, так само ж не одразу. Війна – це хаос, це по-перше. По-друге, хтось почав одразу роздуплятися, а хто-то почав роздуплятися там на 5-6 місяці. Угу. Деякі навіть досі не роздупліли, що це було. Ну, я просто маю на увазі, тобто, ти боявся, що там тебе хтось з компанії може здати? Це по-перше, я боявся, що мене здадуть з компанії. По-друге, ладно, в принципі, дивіться, все, що я говорю, це дискредитує тільки мене. Чого ти не знаєш? Ні, я зараз до чого, я розкажу до цього. То, що я десь можу казати десь приблизно свої там персональні дані або де я там жив, це нікому не зашкодить. Це я беру відповідальність на себе. Все. Коротше, прописаний в одному під'їзді зі Стрімоусовим, в якому він жив. І моя сім'я з ним спілкувалася не в сенсі як друзі, а як сусіди. Ну там його діти до моєї бабусі могли в гості заходити і таке. Ну, типу, як сусіди. Я знав, що він там упоротий, починає там з 14-го року, коли він там русський марш в Херсоні влаштовував. І коли я його бачив, я йому завжди казав «Слава Україні», але він нічого не відповідав. Коротше, там соціалістична партія з Києва, це бла-бла-бла. А я сам завжди новинами цікавлюся, завжди намагаюся в Херсоні тримати руку на пульсі, що відбувається вдома в Україні. І, ну, типу, це так дивно, якщо чесно. Так яка у тебе була легенда, скажи, будь ласка? Тобто, легенди жодної немає. Я, типу. Ти під своїм прізвищем продовжував ходити? Так, ну, а де я паспорт поміняю? Ну, тобто я маю на увазі. Я з дому пішов, от 24 лютого, як з дому пішов, повернувся туди тільки після деокупації. І, ти бачиш, тут два рази приходили, ну, два рази росіяни приїжджали. Все пограбували. Пограбували, так? Так, такі речі дебільні.
нафіг вони нам треба. Ну, нічого, я думав, вони вже всі загинули, дай Боже. Дай Боже. Так, ну окей, тобто ти продовжуєш і по своєму паспорту, ну і... Тобто, так, ну інше я собі не зроблю. Якщо детально перевіряти, звичайно, все, підвал, привіт. Я ж кажу, я про це все так спокійно, ну як спокійно, можу про це говорити, і для мене це настільки прям сильно травмуюче, тому що я на підвалі не був. У мене є знайомі, які були під катуванням і під це, вони б так не сиділи і так бодренько б не розказували про це все. Це дуже зламані люди. Якщо я по-своєму, там мінімально, в мене там якийсь міні-ПТСРчик, я на якісь речі дуже дивно можу реагувати. Наприклад? Ну, от я... що до тебе тригер? Такі от прям. Ну, це різні тригери. Наприклад, от уже коли я виїхав з Херсона, там ще там місяць-півтора пробув, ну я постійно мотаюсь туди-сюди, то мене дуже здивувало побачити дитячий садочок. Купа дітей плаче, ой, не плаче, ну, там грається, там десятки дітей грається, і я перший раз за момент війни я почув купа дитячих криків. Що вони граються, садочок, я отак став, на декілька хвилин просто заліпнув. Типу, як це? Садочок, в якому є діти? Ну, і такі всякі маленькі нюанси. Там, не знаю, десь у вас патріот може проїхати. Наші, навіть наші вже в перші дні в Херсоні, коли там машини в них деякі все-таки повіджимали, там іде у вас патріот. Я тільки бачу, у мене вже такий холодочок по спині. Можу йти десь якісь вивіски, на мене дуже сильно літери Z, V. Я на це так тригерюся. Ну, от купа от таких маленьких нюансиків, які, в яких ти не можеш в голові втримати, але тебе які тригерять, ти їх бачиш. От я не знаю, от я можу стояти в супермаркеті в АТБ, куча людей ходить, і я такий, я в АТБ. Ну, от, типу, хоча вже пройшов не один місяць, але в мене досі, типу, от... Так, ну чим ти займався, розкажи, будь ласка, початку. Ну, з самого початку стало, чим я можу бути корисним, я розумію, що мені, звиніть. Виїхати я не зможу списки, да, деякі виїжджали, деяким там везло. Ну, мені стрьомно було виїжджати. Тобто, я що тебе на блокпості? Звісно, на самому першому, там, самий жорсткий, по списках, там, ми ще обмінювалися, так, тобі вдалося виїхати, тобі не вдалося. От якось ще зв'язок намагався підтримуватися. Потім вже почав створювати легенду навіть серед ТРОшників, з якими я ще продовжував спілкуватися, тому що одного із нас все ж таки взяли, що я виїхав. Все, я вже в Одесі, я вже там, все хорошо, типу, мене нема. Дома на різне, ну, я в квартирі не жив, у, там, де я прописаний чи де я проживав. Постійно, слава Богу, з'явилися квартири людей, які виїхали, моїх друзів, знайомі, які залишали ключі. Ти думаєш, хорошо, чим я можу корисно? По факту якось це спрацювало, що захотілося своє життя якось подорожче продати. Я розумію, що мені не кінець зараз, мені кінець через місяць, через два. Дуже стрьомно, ну це так, це приходило до мене так поступово. І що я можу бути корисним? Скидувати інформацію про них там, де вони засіли, де вони живуть, бо я з місцевими спілкуємося, хто де там, там друзі-таксисти, там продавчиня, там ще щось. Все одно деякі люди на автоматі продовжили виконувати ті функції, що вони виконують в незалежності від того, що відбувається. Хто працював, магазин не працював, це потім, там уже з часом, уже до них там податкові почали приходити, давайте переоформлюйтесь під нас, гроші, бабки, бізнес, це пізніше буде. Чим я можу бути корисним? Я можу бути корисним наданням інформації, кому її скидати. У мене є декілька друзів ЗСУшників, там один в Нацгвардії, інший в морській піхоті, ти їм починаєш скидувати. Ті такі, ну ладно, ми передамо. Корисно було це, не корисно. Передали вони, ну, не передали, фіг його знає. Хотілося якось вийти на більш на спецслужбу, які типу, це передають. Мені тільки в червні вдалося через знайомих вийти, і то зрозуміло, до мене така жорстка недовіра. Ну, як не жорстка недовіра, а недовіра. Ну, якийсь ТРОшник зі зброєю там щось хоче інформацію скидати. Через три місяці, це червень місяць. Підозріло. Підозріло. А вдруг мене взяли і кажуть, ну все, давай спробуй типу, вийти на зв'язочок. Ну, типу, це, в принципі, це якось так. Це теж не яка там суперсекретна інформація, це просто я конкретно кажу за себе. Це... Якщо хтось думає, що я щось просто зайве говорить, зрозумійте, що хоч одна людина, яка попала в полон, вона вже так вже все розказала. Росіяни так всі знають. Так, а що ти зайвого сказав? Ні, я взагалі маю на увазі, що я типу про таке говорю. Ну, відкрито. І нормальні речі ти розказуєш, нікого, нічого ти не представляєш. Я просто на всякий випадок уточнюю, що я фільтрую ось дуже сильно, що я говорю. Коротше, тобі вдалося, я так розумію, вийти на... Не будемо казати на кого, чи будемо казати на кого, на... Спецслужбу. На спецслужбу. З трьох літер. А, да. Там... а вони всі з трьох літер. Ну от бачиш, нормально шифруєшся, все ок. От. І вже ти, вони почали тобі конкретні завдання ставити чи ні? Перше, велике дякую всім спецслужбам за те, що там працюють нормальні, адекватні, розуміючі, толкові люди, які не кажуть, ой, ще один боєць, так куди ж ми його кинемо? Перше, тобі кажуть,
найголовніше – твоя безпека. Війна не виграється, не програється, зробиш ти не зробиш. Максимум, скільки можеш зробити, і то вже чудово. Мінімум – вже прекрасно. Ну, немає такого тиску. Я не кадровий, я там не якийсь ССОшник, що в мене є там наказ когось дістати, взорвати, вбити. Все в такому стилі. Це все робилося на ентузіазмі. Гроші я за це не отримував. А як ти виживав взагалі? Мені друзі скидали, бабки скидували. Ну, типу, якби це гроші, що були, закінчилися доволі швидко, враховуючи ціни. Нові гроші я вже не можу робити з об'єктивних причин. Да. А може варто було йти навпаки, спеціально легендуватися, йти працювати в компанію, яка працює на Росію? З цим було дуже печально, тому що там три працівника, враховуючи директору, почали співпрацювати з росіянами. Одне з найважчих, що було в окупації, до речі, це було знову заговорити російською. Починаючи з 15 року, у мене такий акцент з'явився. У мене там паспорт перевіряють, мені повертають і кажуть, дякую, там, чи що, такі всякі маркера. Я себе скільки років приналаштовував, вже почав думати українською, і тут знову треба говорити російською заради виживання. До речі, цей директор, який співпрацював, він втік в Росію? В Іспанію. В Іспанію? Так. Тобто через Росію в Іспанію? Через Росію, через країну Балтію одну із, і потім в Іспанію. Зараз там сидить. І, може, повернеться? Або повернемо. Ну, це навряд чи, на жаль, як показує практика. Ну, да ладно, менше з тим. Добре, ну, і розкажи, будь ласка, тобто, грубо кажучи, ти, от, опиши свій день стандартний, от, як ти проводив день, що ти робив, от, як це? Просто, ти що, ходив по вулицях і витріщався на щось конкретне? Ні, це повний дебілізм. Тут головна легенда. Легенда, вперше, на жаль, в мене немає постійної роботи. Деякі, якщо собі знаходили, там, під якісь грушиків могли робити, там, в магазинах, супермаркетах, деякі, можливо, так робили. Я так не можу. Більшість часу ти переховуєшся. Я почав будувати мережу серед своїх друзів і знайомих, цивільних, почав збирати інформацію, деяку я сам отримував, деяку намагався перепровіряти. Коротше, грався в шпіона, тому що шпіона-диверсанта, я єдине це бачив якимось сенсом моєго життя і бути взагалі корисним, щоб якось з ними боротися. І мене дуже сильно ще попаяло в тому плані, що мою однокласницю вбили. Ну, я неодноразово говорив про це, коли там, я за інтерв'ю давав. Однокласницю в Одесі мою вбили, ракета прилетіла, там вбили і маму, і її дитину. От та сама, це те, що на Великдень, от та ракета прилетіла? Так, Валерія. Була барменом, здається, да, якщо мені пам'ять не зраджує? Я не знаю, ну ми в школі разом вчилися. Ні, ну, може і барменом була, я знаю, що в неї чоловік пекаря. Ясно, це те, що от на Великдень минулого року, так? Так. Я знаю, що в неї дочка Кіра була, і ну, я її пам'ятаю за прізвищем Явкіна, а нова я не знаю, якщо чесно. Ну, я зрозумів, про що ти говориш. Ну, тоді мене взагалі просто провала, і тим паче паралельно з цим деокупували Ірпінь, деокупували Бучу, і я сижу, мене вбили однокласницю. Я дивлюся, що ці виродки зробили на півночі Києва, згумують тіла, і ти сидиш просто, але ці перепрошую, по вулиці твої ходять, і тобі рано чи поздно, ну, типу, це твоя доля, у тебе теж отак, якщо, дай Боже, що ще знайдуть кісточки твої. До речі, багато, ну, от, бо, ну, про Херсон кажуть, що вони ж навіть могил не робили, просто в Дніпро викидали, це так? У нас так? Були крематорії, ми приїжджали крематорії, особливо влітку, дуже часто сильно смерділо в місті, або за містом, там, в районі, господи, там, де сміття звалюється, як воно називається. Тут я, сорі, я не знаю. Ні, ну, коротше, там, де звалюють сміття. Як, ну, сміттєзвалище. Сміттєзвалище, так. Там ставили, або там недалеко від Дніпра. Ну, в Дніпрі, до речі, так, тіла плавали. Не масово, звичайно, тим паче сильно не плавали. Ну, там в річпорту бували. У нас там в річпорту не одну людину втопили. Навіть кадрового теревошника одного там закатували, там втопили. І це робили ФСБшники саме? Це росіяни робили. Вони, дивіться, їх дуже багато градацій. Вони абсолютно офігеть, як не всі разом. Є ФСБ, є ГРУ, є Росгвардія, є армія. Потім вони вже там по національним батальйонам. Є там ЛНР-ДНР, є буряти, є кадировці. І вони всі між собою тьорки. ФСБ, там, якщо повинні якусь там суперконтрдиверсійну роботу проводити, то їм більше цікавило, що в Херсоні чи можна поживитися, іди бабки відмить, бізнес. Це в першу чергу, якщо що цікавить. Там якась Росгвардія так само, якщо, не дай Боже, якась драка серед місцевих з місцевими, ну, звичайно, намагалися сильно там розборки не влаштовувати, боялися не то, що вони деруться, чи хто їх будуть рознімати, а бояться, що зараз ці приїдуть, і проблеми вже тоді точно у всіх будуть. І хто це... з них найлютіший був? Важко сказати. ДНРовці дуже... ДНРовці, так. Да. ДНРовці дуже... Тварі. Ну, жорстокі якісь, ну, зрозуміло, що вони там
паяні всі. Але вони ж просто ще не розуміють більше те, що тут відбувається, насправді. Вони ще між собою ж дуже часто конфлікти вели. У нас же ж в Херсоні, да, це смішно про це говорити, дебілі сповнені, у нас же ж було дві бурято-чеченських війни. У нас же ж буряти з чеченами стрілялися, там щось не ділили. І два рази, до речі, буряти перемагали. Серйозно? Так. Ні, ну буряти люті. Да, це правда. Багато хто їх сприймає як узкоглазіків. Ну, на жаль, не тих вони свою агресію направляють, ну, то вже інша історія. Ну, тебе зупиняли на вулицях? Так, да, зупиняли. Розкажи, як то, як відповідати? По-перше, дуже сильно ріже слово гражданин. Гражданин, остановіться. Гражданин, ваші документи. Так. І, ну, все даєш, показуєш, максимально дурачка вмикаєш там. Да, звісно, братики, от, пожалуйста, да. А почему ще український? Я говорю, так я от український, господи. Ну, я кажу, нічого, я скажу, російський отримую, сім'єю хочу. Ну і лепіше максимально такого нового русского вмикаєш. Типу, ой, який чудовий новий русский мир. Посмотрим, як з вами тепер типу, жити буде. Максимально така сіра миша, тим паче, ну, ти ж абсолютно не виглядає як супер там бойова одиниця. Нічого, ну тебе дивляться, ну типу, що, ну і що, нічого. А хто тебе зупиняв саме? Просто звичайні блокпости чи... Рунозгаті. Угу. І, в принципі, жодних питань не було на блокпостах? Якщо, я ж кажу, якщо, ну, відкрили, подивились, фотки співпадають, тип прописаний, де прописаний, кажу, прописаний там, там. Я більше часу намагався на своєму рідному районі знаходитися. Завжди в рюкзаку тягав там, або хліб якийсь, або ще щось, щоб вигляд, або я з магазина, або я ще далі по покупкам ходжу. Угу. Ну, все, там пакет носиш, там якісь джинси подряблені, там, ну, максимально. Головне не перегравати, що, типу, бідний, нещасний. Але і не те, що ти супер-мега красивий, да, звісно, все, Росія, бла-бла-бла. Я ж кажу, головне не перегравати. Легенда, ти такий сіроватенький, самий. Були в тебе друзі, які стали прямими колаборантами? Чи слава Богу, до жодного друга проблем немає, претензії всі максимально проукраїнські. Але є знайомі, які в поліції місцеві почали працювати, коли їм там почали там 40, 50, 70, 80 тисяч рублів пропонувати зарплату. Тут же ж... Спочатку люди, в яких все життя сиділа та гнільця, бо війна це що? Це вона показала всіх, хто є хто. І вже з місяцями, коли почали закінчуватися гроші, у людей почали закінчуватися там, у кого продукти, у кого ліки, деяких уже от манечка, ну блін, ну може Україна вже й не поверне територію, чи не поверне, блін, а треба крутитись далі, а тут такі можливості і бла-бла-бла. Деяких почало, звісно, оце гристи. І у когось більше це знизу тягнуло, і деякі, ех! От тепер буду, типу, працювати. І таких історій достатньо. Не можна сказати, що херсонців багато колаборантів, але ви ж теж розумієте, чим більше йде окупація, тим більше людей починають співпрацювати якимось тим чином. Звичайно, ні, ну це таке. А от мене більше все цікавить, дивись, от я пригадую ці кадри з того так званого голосування вересневого, коли вже було зрозуміло, насправді, що Херсон, ну, в Росії не будь, вже остаточно. Але де ж вони якусь масовочку знайшли, хто це були? Ті, які там ходили, голосували, ура, Росія! Ну, звичайно, навозили. Не, серед, ну, я не відмовляюся від тих слів. О, типу, я їх не казав в тому плані, що були місцеві, питань нема. От скільки і їх не було тільки відсотково? Важко сказати. Ну, хай буде 8%, 10%. Вони ще теж по-дебільному. Спочатку ми дуже сильно всі боялися, вже там, може, теж багато місяців, вже знаємо, як з ними в одному місті жити, як виживати. І то все одно, це все фарт, як повезе. Багато людей, я ж кажу, то, що я тут навіть сижу, це супер-мега-чудо, купа варіантів, як так сталося, що я навіть сюди попав. Багато людей закінчили своє життя і вдома, і на підвалах, і... Бачите, на моєму місці ще сотні людей, я вам так скажу. Не зациклюйтесь. В тому плані, що багато людей проводило часу більше, звичайно, вдома, якщо в них немає роботи, більш-менш ти намагаєшся ховатися. Так само, коли був референдум, дуже сильно всі боялися, що вони нарешті влаштують масовий обхід всього. Угу. Що от і так, спочатку зверталися до ОСББшника, вже ж багато ОСББшників потім виїжджали до них по колаборації, тому що подача гуманітарної допомоги місцевим мешканцям. ОСББшниця, наприклад, чи ОСББшник подає скільки в квартир, хто виїхав, хто не виїхав, все ці документи подаються там в управління і все, і вони ж бачать, хто виїхав, хто не виїхав, які квартири пусті, тоді росіяни могли заїжджати. Угу. Навіть таким чином вони ж вичисляли. І слава Богу, що вони не обходили всі квартири, райони, це дуже важко, вони намагалися там до максимального скупчення людей столи ставити, в школи там робили. Виборчі пункти, як зазвичай, все це було швидко. Зрозуміло, що я як соціолог, для мене вибори це дуже цікаво. В університеті всі роки вивчали.
зроблено це дуже неправильно, не тактично, не соціологічно. Та це не вибори, ну це ж це не вибори, це фарс. По-перше, можна було декілька разів голосувати, ну це просто нема куди було поперед. Ну, я навіть вибором називати не буду, просто картинка. От, Але хочу зауважити, як не круди, в місті було набагато легше, ніж в області. В селах ходили по хатах. Навіть люди, які в силах супротиву знаходяться в області, це набагато важче, ніж в місті. В місті ти якось ховаєшся, більше людей, вони себе там не настільки відбито ведуть. Хоча це росіяни, вони всюди відбито. В селах, в області набагато гірше і важче. Там і зараз просто теж. І зараз так само. На правому березі. Особливо ж на лівому. Да. Ну, які, от, напевно, найкраща твоя операція, яку ти можеш згадати, про яку можна говорити за цей час? Та це не операція мене назвати, це так, знаєте, дригання в бік свободи. Ну, от ще, що, чим ти там, ну, якщо не знаю, пишаєшся? Якщо, ну, блін, пишатися, то... Ну, чи важливо ця інформація? Добре, якщо не враховуючи, коли вдавалося їх нищити, скажімо так, ну, своїми руками, то дуже смішна, ну як смішна, взагалі, це не смішно, звісно. Забавна ситуація була, коли перед тим, як накрили політехнічний коледж, це вулиця Небесної Сотні біля парку Херсонська фортеця, там кадировці заїхали. Вони багато де місця жили, і там в спортшколі, біля ювілейного. Ну конкретно там був навчальний заклад, гуртожитки, і позаду ще один 9-поверхівка гуртожиток. Треба було зрозуміти, де вони знаходяться. І то, же ж я кажу, як це спецслужбами виглядає. Це не виглядає, от є будинок, от твій наказ такий. Ні, я цивільний. Всі дупляються, що я цивільний. Да, в мене є зброя, але це сильно їм не пригодиться, скажімо так. Типу, побережи. Це виглядає так. От є ось це така територія, або я сам пропоную, що я от дізнався от про то. І мені просто кажуть, що ти можеш про це дізнатися? От що ти можеш про це дізнатися? Без жодного тиску, без жодного цього. Ну і? Все. І так багато ж малі групи, про які не знаю, так в Херсоні працювали. Можна сказати, це я, от це я, тільки я. Ми всі в групі, я повинен це підтвердити, ще якась група невідомих мені людей. Тільки в комплексно це буде працювати. Я 3 дні тусувався біля цього політехнічного коледжу. Я побачив всі енергетики, всі смаки, які люблять кадировці, які вони хліб купують. Заходив в магазин разом з ними. Сидів в паркі, така дуже дивна ситуація, ну як смішна ситуація була. Все, я сижу в паркі, думаю, піпець, який от цей шпіон, суперкрутий чоловік, боже, неймовірна слава мені і честь. І на сусідній лавочці виходять поза спину, по мене сидять 2 кадировці, і все. Один стоїть, один сидить, і, коротше, такі, ну, не агресивні, такі ге-ге-га-га. Ну, я, в принципі, якби це дивно звучало, я звик їх в місті бачити і, типу, якось сильно на них не реагувати. Але один почав на мене дуже так агресивненько дивитися. А в них же ж така ментальність, що доколупатися, опустити, щось поїміти, лох. Оце ж у них такі наративи, оце ж манера спілкування. А я для них в очах виглядав, напевно, як людина, яку там, не знаю, можна опустити, або там щось з неї взяти. Лох. Сладкий походу. Сладенький, так. Да. Ну і коротше, а я ж такий думаю, ну я ж... Походу, з кожним місяцем я все більше відбіти. Я не знаю, звідки ці сили беруться, звідки взагалі ця енергія. Я вже як деокупували, бо на це дивлюся, це стрьомно, звіздець. Мене холодок пробігає, як я іноді про що згадую. Я починаю дивитися йому в очі, от, наприклад, на вас, дивлюся йому в очі, починаю посміхатися. Отак мило, ніжно підходжу до нього, кажу, братіки, типу, спасибо, що ви тут. Типу, я херсонець, радий вас тут бачити, все. І все, і що він мені вже сказав? І що він сказав? Он такой, спасибо, там, ла-ла-ла, а я такой сразу в наглую, а можна ще, будь ласка, типа, цигарочку, типа, сигаретку можна, я от з вами би раз курив. Он такой, да, брат, конечно, так що один кадировець мене, бля, братом назвав, дав мені сигарету, і я знаю, що тут треба додавлювати, я ще попросив другу, і другу він мені дав, а взагалі російські цигарки, це такий жах, це просто, їх курити неможливо, кал-калич, да. Ну, дуже багато ще питань, але я от хотів ще спитати тебе такий момент. Все ж таки, от якщо підсумовувати, от, як людина, яка все це бачила, як тобі здається, як це стало можливо? Тобто, зрозуміло вже зараз є купа там прізвищ, Куліні, ще там хто. Зрозуміло, що Калихаєв – це пряма російська агентура, ЕЦМР Херсона і так далі. Що практично все місцеве керівництво СБУ, міліції, поліції практично здало. Багато є дуже питань.
Що це було? Тобто, грубо кажучи, Херсонська область виходить була наповнена шпіонами, плюс, я так розумію, ми не очікували нападу з боку Криму, чи як? От як так сталося, що от та область, яка мала би бути дуже укріпленою, де було стільки можливостей оборонятися, і росіяни тепер це використовують, до речі, дуже добре. І Дніпро, і дай Бог, коли ми підемо на Крим, то оці всі канали, про які ти згадував, нам їх теж прийдеться форсувати, друзі. І це велика буде проблема. От як так сталося? От просто твої висновки. Що це було? Чому так сталося? Чому так легко? Це максимально, я вважаю, що не підготовка, якась просто злочинна дискредитація взагалі будь-яких військових там планів стратегічних з приводу оборони мого дому, мого будинку, мого півдня України. В місті нічого не робилося. Я знаю, що намагалися пропонувати нам під час щодо війни, там під час Антонівського мосту якісь доти робити, якісь захисні там лінії, щось копати. Ну, елементарно, що може там місцеві навіть запропонувати. Ні, місцева влада, ні, все класно, все чітко. Ну, звичайно, як на ладоні. Ну, типу, де лінії оборони, де. Ну, от. Я просто як вільна людина, тепер яка знову другий раз вільна, причому по-справжньому вже, як виявляється. Ще й своїми руками. Так, і не тільки своїми. Ну, але і твоїми. Ти приклав свої зусилля дуже серйозно. Ми всі разом. Ми. Ну, безумовно, але я маю на увазі зараз конкретно. Так, в мене дуже багато питань. В мене немає вже якоїсь злості, тому що в окупації було часу подумати про все абсолютно в цьому житті. В мене немає злості, але в мене є питання, чому реально не виконали конституційно держава свої повноваження. Зрозуміло, я як громадянин України повинен захищати свій дім, свою країну, державу. Це зрозуміло. Як так сталося, що так легко захопили мій дім? Я не можу зрозуміти, чому не був оце єдине головне. Чорт з ним, ладно, Чонгар, там, чому не можна було підірвати Антонівський міст? Чому росіяни його підірвали, коли відходили? Ми його не могли підірвати. От чому? Це дуже реально цікаво, тому що я думаю, можливо, і ще раз кажу, не стратег, не генерал, не військовий. Каховку, можливо, от, як уже ж можна стримати? Ну, я чесно. Ну, у нас є вже прізвище Кулініча, нагадаю. Це людина, я просто так підсумовуючи нашу бесіду, нагадаю вам. Служба безпеки України 2 тижні тому виклала дуже цікаві розмови. Кулініч – це керівник СБУ по Криму. Людина, яка безпосередньо відповідала, в тому числі, за всі оті мости, про які ти говориш. І за Чонгар, і за Каланчак, і за багато чого решта. Ця людина напряму була призначена тодішнім керівником глави СБУ, пана Баканова, у якого було ще кілька його прекрасних замів, які теж виявилися російськими агентами. Ну, хто призначив пана Баканова, ми, я думаю, навіть нікому пояснювати не треба. От, тому, ну, і так далі, і тому подібне. Тобто, і херсонське керівництво, і так далі, і так далі, і так далі. І ми на дуже цікаві речі виходимо. Ну, це не в рамках цієї програми, тому що нема сенсу зараз тут про тебе мова. Але, чесно, я відмовляюсь розуміти, як можна було за... Ну, по великому рахунку, вони вже на правий берег зайшли на Каховці вже на другий день, по великому рахунку. Десь так. От як це ще могло би бути? Я просто відмовляюся. А ви розумієте, друзі, що тепер все це нам прийдеться відвоювати? Лінія фронту зараз проходить по лінії річки Дніпро. І нам тепер, вибачте, кожен острів біля Херсону відвоювати. Це величезне завдання. А нам тепер треба ще його форсувати якось. Ой, ладно, дуже багато ще було питань. Просто жалко, що час закінчується. Дякую тобі дуже в будь-якому разі за те, що ти робив. Ти насправді величезний герой. Я так правда тобі скажу, тому що, знаєш, це велика мужність просто не просто залишитися, а реально щось робити. Мені страшно уявити, скільки треба мужності, щоб реально не сидіти, як миша там затихарівшися, ще щось робити, знаючи, що кожен день до тебе можуть прийти. Кожен день. Мене дуже мотивували бійці наші. От ви кажете, герої, зрозуміло, цим там не погоджуюся. Для мене там герої — це там Азовсталь, будь-який воїн. На своєму місці. Все в порівнянні. Коли зайшли військові в Херсон, ми їм розказуємо, що ми робили. Вони: «Боже, капець, вас їх тут навколо тисячі, ви герої». А я кажу: «Та ну в сенсі, ми тут як вдома лежу потім, коли вечором у Комендантському, я в ліжку лежу, ютубчик дивлюся. Супер умови партизанські, взагалі бомба». Да, тільки до тебе кожен день прийдуть. Кожен день. Кожну секунду. Ну, я 3 рази був в будинку, де обшуки проходили, один раз в під'їзді, де я. Ну, я якось везло. Ну, везло прям повністю, що все ж таки не взяли, але все одно. Ну, коротше, я думаю, що треба буде нам ще поговорити. Про сталінську епоху ми дуже відчули в тому плані, коли ти прокидаєшся зранку і чуєш десь або в тебе в будинку, або десь сусідній, або десь далі вже болгарочка працює. Тому що тільки ж у них робочий день у ФСБшників, це з 6 по 10. Встигнути зраночку вже заїхати, поки все тихо, і почати там квартиру виламувати або людей брати. Це дуже обширна тема, там, я розумію, це ще словами поможе. Не передати, да. Але ми трималися, ми дивилися, як люди борються,
на вільній Україні, і ми хотіли просто, ну, не давати задню, і типу, щоб і нас звільнили. Нам легше було, до нас до лінії фронту 30 кілометрів було. Вона отак плавала. Да, я швиденько. Да, нам багато, але наскільки важко людям, які там Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ, які вже... Це треш, це повний треш, згоден. Владислав Недоступ, член... Союз, скажімо так, Союзу опору, хорошо я сказав, да. Руху опору Херсонського. Ну, я думаю, які там ще тобі епітети, ми потім ще придумаємо. Я думаю, у тебе ще буде багато цікавих таких історій в житті. Дякую тобі дуже за те, що ти робив і за те, що ти робиш. Дякую за розмову, побачимось, почуємось. Дякую, слава Україні.